Я зараз згадав, десь за місяць до повномасштабки я сидів в Харкові, дивився в вікно, і там в мене, ну, це ХТЗ, і вид на вулицю Миру. І в якийсь момент я просто замислився, а раптом ідуть, ну, от я просто як наживо це побачив, що йдуть російські танки тут. Тим більше ми розмовляли, ну, я достатньо активна людина в Харкові, да, там, якась патріотична позиція, тра-да-да. Це трек, що був на початку, це якого року трек? Це вже у Франківську, це рік тому писалося, да, це в березні писалося, да. Я просто у Франківську вивіз родину, ну, дружину, дитину. От. І я просто уявив собі, а до того просто публікувалося, що є певні списки, якщо Харків в окупацію потрапляє, то, в принципі, є певні списки. Ну, я там давно не в'язний, я там в Росії, цей, як це називається, ну, коротше, терорист, от це все, офіційно в них там визнано, да, тому що в мене там якась така діяльність, пісні. Ти в списках. В мене поняття, питання дуже просте. Да. Коли почалося? 4-го числа, 24-ї ночі. Ну, в п'ятій. Твоя перша емоція. Ну, окей. Перша емоція, я одразу розбудив дружину, дитину і вивів їх в коридор. І в мене було питання тільки по машині. Чи ми можемо зараз виїхати? Якщо ні, то ми спускаємося в підвал. Я підготував підвал спеціально ще за... Ще, ну, от одразу на початку січня, після Нового року, я розчистив весь підвал і зробив там світло. Тобто ти не втік в Росію тільки тому, що ти вже був у списках? У мене думки не було втікати в Росію. Хоча в мене є троюрідна сестра, яка це пропонувала. Мама моя з нею переписувалася, написала: нас бомблять, тра-да-да. Вона сказала: ой, який жах. А через годину написала: ну, приїздіть до нас в Волгоград. Ти зараз не маєш зв'язок, до речі? Ні, да, нафіга. Нафіга вона мені. Це болюча історія? Для мене ні, сімейна. Я її не знаю. Це знає її більше мама. Для мами, мама з нею на контакті була. А на контакті чи ні? Зараз ні. Після того, що вона написала. Болюча історія для мами. Ну, так. Тому що це родичі її батька, ну, по цій лінії. Це людська історія, що вона може бути болюча по любе. Багато було історій, коли я багатьма людьми говорив, які казали, що після 24 числа минулого року я не міг ні писати, ні слухати, ні робити будь-що. Для тебе ця травма, вона в що вилилась? Так само таке заціпеніння, чи навпаки тобі тригернуло щось? Ну, трошки заспокоївся, коли ми вже зрозуміли, що є квартира, є де жити, де поселити там і маму, і доньку, і дружину. Тоді я трошки заспокоївся. І от перша пісня, яку я написав, власне, тоді, це там кінець березня. До того, ну, я більше займався, знаєш, я відволікався, займався волонтеркою, більше логістикою, тобто постійно на телефоні, треба знайти контакти такі, там фура, там хтось має там зустріти, хтось зустріне в Харкові і таке інше. Тобто я займався більше цим, і це трошки відволікало, але накривало, звісно, і не до пісень, не до музики, ні до чого такого не було. Єдине, що поточна робота, ну, треба було робити. Зараз ти живеш, я деколи от не побоюсь сказати на відкрито, то ж називається. І я деколи бачу, коли ти вночі починаєш писати щось у Фейсбук, видно твою дуже сильну емоцію. Я не буду казати, чим вона окрашена, це неважливо. Да. Як буде українською окрашена, шлях трафи, бен, русизм, купа. Пофарбовано це неправильно. Я не буду, от відки ця емоція. Як? Забарвлена. Забарвлена, да, дякую. Але це емоція, яка тебе, мужчину, пробиває, і це твій ПТСР? Ну, він з 14-го року, тому що ми в Харкові, через те, що ми близько були до АТО, потім до ОС, ми постійно їздили, там сотні концертів дали. Що, і тобі щось сниться, скажімо? Що тобі сниться? Зараз ні. І може тому я... Це от забарвлення саме тому, що я не хочу, щоб мені щось снилось. Що тобі заснув спокійно? Таке питання абсолютно абстрактне. Слухай, що це за народ? От на твою думку, як ти можеш... Я зараз два рази вжив то, що я маю свою версію стосовно цього
народу, досить таку расистську, я назвав ці країни, це інсекти, так далі, я не сильно вважаю їх за людей. Я взагалі для себе зрозумів, що, скажімо, якщо до цього всього часу, знаєте, є купа історій, коли придумують там, що є рептилоїди і ще щось, так далі. І так само в тому числі, що на планеті живуть багато різних рас. Крім, скажімо, Homo sapiens, ще якісь раси. І для себе я придумав таке пояснення, що от нарешті проявилася живе раса інсектів чужих. Різниця між ними і абсолютно другими біологічними істотами – це то, що вони не мають емпатії. Навіть звіри мають емпатію. Я для себе так відрізняю. Що для тебе цей народ, скажімо? Як ти себе пояснюєш, чому це так і що це за народ такий, що про нього можна говорити однозначно? А як на мене, то про цей народ можна говорити однозначно. Якщо ні, то скажи чому? Ну, в мене простіше. Просто раби. Насправді. І дуже багато чого з цього випливає. Тобто і певна, я не знаю, як це українською, внушаємость. Та? Тобто пропаганда на них діє дуже сильно. Плюс вони звикли до цього. Вони хочуть постійно залізної руки. Вони просто звикли, вони не бачать, як інакше. Вони не слухай, їздять банальне, по закордонах. Це банальне пояснення. Да, я розумію, це пояснення. Банальне. Ми ж разом з нею в одній межі були в одному зв'язку. Нас називали, що ми там брати чи сестри і так далі. Чому мені, а вони так? Ну, тому, що де ця різниця? Ну, тому що ми інші. Знову ж таки, історично. Чому ця різниця? Де вона? В нас є жага до волі, в них нема. Знову ж таки, рабство. Звідки в нас жага до волі, а в них немає? Це така історична. Ми не живемо в Новій Зеландії з другого боку. Ти вважаєш, що це історичне, що це історична штука? Що, тобто, що вони все-таки люди? Тобто, це справа в історії? Ні, ну, біологічно вони люди. Я ж тільки сказав, що не факт, що це інсекти, ну, чужі. Кіно американське чужі було. Я рости не робив, може там щось інше, звісно, да. Може там, знаєш, інша кров чи щось таке. А як там була 20, якась там 23-я хромосома чи що, да? Вони, це ж, от вони, до речі, спалилися, вони на весь світ всім сказали, що в нас якась лишня хромосома. Зайва, да. Вони призналися, до речі. А ми, ну це Медінський, може він робив якийсь, знаєш, аналіз і може в нього таке виявилося. Може, ну, вони... нього видно, в принципі, ну, воно таке. То яка різниця між нами і ними? Крім історичної. Давайте підкажіть, я не знаю, він таке питання задає, просто страшне. Я просто зараз заробляю на кадри, щоб нас по Кацапському телебаченню показали, які, сука, українці все-таки фашисти. А ні, я зігануть можу, ладно, окей. Їм туди йде скоріше. Вони не знають, вони ж наші, вони ж тупі, вони ж українською не розуміють. Тому от ми от базікаємо, а воно ж не зрозуміє. А коли я зігану, він одразу зрозуміє, що я фашист. Ну, окей, ладно. Не треба про що говорити, все. Наостанок я тебе хочу спитати. Ти знаєш, для мене існує от феномен, якому я радуюся насправді. Я бачу, наскільки емпатія виросла взагалі в народі, от, в людях під час війни, і, ну, мабуть, все-таки в українському народі або світовому. Звідки це? Звідки появляється емпатія? Яка є в звірях, яка є в людях, Homo sapiens, якої, знову ж таки, немає в інсектах? Звідки це береться? Це біблійні якісь установки, релігійні чи я що? Я ж не релігійна людина, ну, ти окей, знаєш. Ну, так, тому я звідти це? Не знаю. Я хочу добитися, звідки от це береться. Як от... Давай я просто історію розкажу маленьку. Давай. Ми сюди приїхали, коли, ну, у Франківськ. Є таке там містечко поруч Тисмениця. І там є офігенний готель. Я не знаю, чи можна там рекламувати, не можна. Та я думаю, що тут можна все насправді. Окей, Роляда. Так. Мені дуже сподобалося, там є басейнчик. Ми Роляда, там пару... вивезете 10 штук реклами у програмі у Скрипіна. Круто. Так от, там власник, знаєш, що зробив, от коли перша хвиля переселенців пішли? Він закрив готель і відкрив його для переселенців. Я не знаю, як це працює.
От чесно, ти просто, ну, знаєш, намагаєшся від мене якоїсь конкретної відповіді, я не дуже знаю, як це сформулювати, але... Коли... Я сам хочу це зрозуміти. Так отож, да, ну, це така історія полемічна, це, знаєш, ще після перемоги, я думаю, що це будуть розбирати і в світі. Це і феномен волонтерства, який там з 14-го почався, да, і феномен як, цей. Типу, в селах люди піднімалися мало чи не з вилами, це не місце. Так, звісно. І цей чувак закрив готель, при тому, що вони тільки відкрилися, вони відкрилися під час пандемії. Тобто там, ну, знаєш, він постійно в мінус. Угу. І кілька місяців до літа вони не працювали. Потім під час цих блекаутів він знову закрився, і знову якісь люди приїхали вже там з Маріуполя, ще звідкись. І ми тут приїздимо, і там от, ну, кілька людей за гроші, а все решта просто люди там живуть, він їм дав роботи, він, я не знаю, звідки він гроші бере, але... Я познайомився з цим чуваком, класно говорили, говорив із людьми, які там живуть. Ну, просто свята людина. Да? І я не знаю, як це пояснити. Це давай теоретикам залишимо. Але те, що таких випадків сотні, тисячі, як люди прихистили, ті, хто біг від війни, це... Офігенна історія, і це працює, я думаю, на імідж України в усьому світі дуже круто. Звісно, є різні інші історії, да? Ти знаєш, там з квартирами, як піднімали ціни, ну, ми з тим теж стикнулися, коли шукали житло. 100% ідеалу ніколи не буває. Ну, звичайно, ідіоти є усюди, знаєш, такі люди не дуже хороші. Але ідіоти, загалом... мудаки. Ну, мудаки, правильно. Да. Але те, що таке є, таке явище є, воно масове, і це дуже круто. Це якось офігенно характеризує просто українську націю. Я думаю, що якби таке було в Росії, хуй би вони там щось таке робили. Для того, щоб ви ще раз зрозуміли, з ким ми зараз говоримо, з Борисом Севастьяном, я пропоную режисеру, Влад, приготуй, будь ласка, на фінал з нашої з ним розмови кліп, який ми планували, який називається «Ніколи знову», і він 2016 року, до речі, подивіться, дякую, будь ласка, дякую, уважно. Да, дякую, що ти дослухався. Дякую тобі.